Марина викладає інформатику 55-й гімназії. Сьогодні вона прийшла на відкриття міжнародного освітнього форуму. Загалом тут зібралися близько 600 її колег – освітян із різних куточків України. Люди, небайдужі до реформи нової української школи, приїхали до Харкова, аби поділитися досвідом. Разом з делегацією України з 10 вчителів була на STEM-конференції у Дебреціні минулому році. І хотілося б поділитися цим досвідом роботи і з іншого боку придбати інший досвід, тому що дуже багато людей зараз опікуються STEM-ом, але всі розуміють іноді по-іншому. Захід продовжиться 3 дні і закінчиться 30 березня. Окрім українських спікерів, у форумі братимуть участь 11 зарубіжних. Разом вони обговорюватимуть найгостріші питання сучасної української освіти. Втім, українські освітяни демонструють не лише проблеми, а й досягнення. Наприклад, видавництво «Ранок» представило сучасний підручник української мови для старшокласників. Современных детей нельзя учить так, как учили вчера, потому что в таком случае мы детей лишаем будущего. А эта книга учит современных детей так, как надо учить современных детей. Этот курс неспроста называется «Лайфхаки», потому что он родился из онлайн-курса, уже созданного этим автором, и который имеет очень большую популярность среди именно старшеклассников. Сьогодні слово надавалося українським освітянам, а вже завтра іноземні спікери будуть розповідати про освітній досвід в своїх країнах та як саме вони реформували шкільну освіту останнім часом. Світлана Яченіна, Юлія Бондарева, агентство телевидения новости.